З 1 грудня у Хмельницькому запрацював різдвяний ярмарок. У будиночках навколо ялинки продають не тільки смаколики, сувеніри, іграшки, а ще й готують глінтвейн. Саме продаж глінтвейну став темою для блогерів останнім часом, і Андрій Попок розповів, чим же ж занепокоєні блогери. Ситуація з різдвяним ярмарком і продажем алкогольних напоїв. Тут складається така ситуація, яка має два аспекти. Перше, такий суспільний, тобто коли з одного боку міська рада заявляє про підтримку здорового способу життя, про розвиток спорту, про пропаганду хороших ідей, так? Тут ми бачимо, що діти приходять на відкриття ялинки, так? А поруч стоїть величезні кіоски, в яких там в кіоску 20 видів цього якби глінтвейна продається. Тобто діти бачать, як люди бухають, тобто що це є норма, а потім вчителів в школах змушують проводити їм виховні години і розказувати, що алкоголь вживати якби це не добре, так, що це псує ваше здоров'я і так далі. І друге питання юридичне. Якщо вже міська влада ігнорує ось цю таку суспільну складу, так, то давайте розбирати юридично. Власне, на торгівлю алкогольними напоями потрібна ліцензія. Так? Тобто, якщо ці люди вирішили все ж таки продавати, і міська рада їм дала добро на продаж алкогольних напоїв, вони повинні отримувати ліцензію. Ліцензію на торгівлю в таких точках вони не можуть отримати, тому що законом визначено розміри приміщення не менше 20 квадратів. Там, тобто, є певні вимоги і фінансові, і щодо самого приміщення, цього всього не дотримується. Ці всі люди торгують алкоголем нелегально. Міська рада Фейсбуку офіційних запитів я не надавав, але в Фейсбуку, тобто, мені відповідали, що міська рада трактує це як продаж столових вин. Але я, власне, публікував і рішення судові з інших областей, і роз'яснення органів ДФС різних областей, що напої виготовлені на основі столових вин, тобто той самий глінтвейн з додавання якихось там інших інгредієнтів, столовими винами не являються, і тому виключення для торгівлі столовим вином, на які не потрібна ліцензія, на них не розповсюджується. Тобто ми маємо практику і в інших областях, що і органи ДФС, і судові органи вставали на ту сторону, що потрібна ліцензія, і відповідно санкції виносились до підприємців, які торгують ось цими алкогольними напоями, так, без відповідних якби документів. Вітаємо, це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Наскільки є легальним продавати глінтвейн на різдвяній ярмарці у Хмельницькому, сьогодні з'ясуємо у студії. У нас сьогодні Володимир Гончарук, заступник Хмельницького міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, та Віктор Чиж, завідувач сектором комунікації Головного управління Державної фіскальної служби України у Хмельницькій області. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Володимир, от спершу хотів у вас запитати стосовно того, що говорив Андрій Попек, що міська рада з одного боку популяризує спортивний спосіб життя, закладає якісь такі тенденції, а з іншої сторони організовує ярмарок, де продається глінтвейн. Ось як це корелюється між собою? Власне, я хочу просто розпочати з тих слів, що коли взагалі все спокійно в житті, то треба придумати якусь проблему, щоб було цікаво. Як на мене, це та сама ситуація, коли реально не було чим зайнятися, можливо, комусь і придумали, роздули проблему. Та? Я хочу для порівняння там привести, я не знаю, там десяток міст України, де ніколи не поставало навколо цього проблеми, від міста Львова до столиці Києва, Вінниці, Житомира, Тернополя, Івано-Франківська або якогось іншого міста. Коли ви приїздите в місто, то на різдвяних ярмарках завжди є глінтвейн, да? Або завжди є гаряче вино. Через те, що це традиційний напій для різдвяного ярмарку. Ви поїдете за кордон десь в будь-які міста Польщі, Німеччини, Британії, там в Польщі як Жане Віно, це аналог, тобто в Німеччині так само Глінтвейн, і ну, тобто ніяких проблем ніде і не виникає. Да? Тобто ми вирішили, чи блогер намагається Андрій нас підвести до того, щоб ми там створили собі проблему і півхмельницького намагалися, як її вирішити. Да? Справді, я проблему абсолютно не бачу. Щодо вашого питання, то Хмельницька міська рада за здоровий спосіб життя,
це перше. А друге, Хмельницька міська рада так само за здоровий культурний спосіб вживання алкоголю. І, власне, те, що ви там не зможете придбати якийсь алкоголь в вигляді віскі, горілки чи чогось іншого, коли ви можете сп'яніти і піти десь там бушувати, а можете спожити такий напій, ну, тобто, як фактично підігріти столове вино, я абсолютно не бачу жодної проблематики в цьому. Да? Це відповідь на ваше питання. Друге питання. Тобто, на дискусії, в ході дискусії з цією самою Державною фіскальною службою, тобто, було знайдено якісь, бо насправді, як почув в сюжету, що заявляли, що міська рада там щось дозволяє чи не дозволяє, чи вживались такі слова, як бухати і так далі. Да? По-перше, це ну, недоречно, це зразу якось ну, мова ріжеться найперше вуха. Да? А по-друге, ми нічого не дозволяємо. Да? Ми організовуємо, скажімо, як адміністративні функції, є в межах положення про організацію масових заходів організатор, який виконує теж певні функції, тобто організовуємо цей захід. А всі підприємці повідомлені про те, що є закон України номер 481, якщо не помиляюсь, про державне регулювання алкогольних напоїв. І всі попереджені, що ви повинні відповідати до цього закону. Да? Uh-huh. Тобто міська рада ще кілька місяців або півроку тому повідомила, що це ваші безпосередні проблеми. Тим самим чином підприємці зверталися різним і письмово, є відповіді і так далі в податкову, на що отримали однозначну відповідь. Столові вина не підпадають під дію фактично цього закону, вони підпадають під частину 15 закону 481, де не поширюються ліцензії. Більше того, ліцензії видати на алкогольний напій на будинку 6 квадратних метрів є неможливими. Тобто це може підтвердити, я думаю, представник податкової. Тому, ну, тобто я не бачу жодної дискусії. Через те цього року всіх проведені, через те, що ми тримали на контролі це питання у відповідність, жодного іншого алкогольного напою, крім столового вина гарячого, там немає. Тобто якогось, я не знаю, медовухи, там горілки, віскі, коньяку чи чогось іншого. І я не бачу жодної дилеми, тобто я бачу чітку відповідність. Угу. І ну, не бачу якоїсь проблеми, навколо якої потрібно якесь роздувати. Якщо проблеми ну, є, виникають дійсно порушення якимись з підприємців там, тих чи інших питань, то тут вже питання, звичайно, фіскальна служба, і вони про це повідомлені, звичайно, має право до них вживати заходи. Якщо, наприклад, для виготовлення глінтвейну вживаються спиртомісні, наприклад, вина, це так само є порушення. Тобто до них можна вживати відповідні заходи. Тому вони про це знають і, в принципі, абсолютно проблем не бачу. Пане Вікторе, от у вас хочу уточнити на рахунок ліцензій. Тобто, наскільки я зрозумів, саме вино, на якому готується глінтвейн, через це вино і приймається рішення про ліцензію або про необхідність цієї ліцензії. Ось скажіть, яке воно має бути для того, щоб була ліцензія, і яке воно має бути, щоб ліцензія була не потрібна? Дякую за запитання, але я хотів би почати зі слів Григорія Сковороди, тому що вино – це ну, лише невеличка така основа для нашої розмови, для цього напою, який ми кажемо «глінтвейн». Так, вчора якраз був день народження нашого українського філософа, він сказав, якщо любиш прибуток, шукай його пристойним чином. Тобто, в даному разі йде мова про те, що підприємці, вони надають послуги торгівельні і, ну, мають прибуток, але ми в даному разі не будемо говорити про прибуток, будемо говорити про сумління. Якщо дійсно підприємець сумлінний, він використовує для цього напою столове вино, то, звичайно, відповідно до закону про державне регулювання виробництва і обігу спирту, алкогольних напоїв, ліцензія не потрібна для столового вина. Тобто, йде реалізація без дозволу. А столове вино, це яке воно вважається по природнім чином? Да, яке виготовлене з винограду і немає ні жодного місту алкоголю, ну, який додається цукру, там лише ну, виноградний сік. Сьогодні 15 видів глінтвейну пропонують на Різдвяному ярмарку. Це розповів нам підприємець Олександр Войтович. Він показав нам навіть сертифікати на продукцію та пакет з акцизом, з якого наливають вино. Зараз послухаємо коментарі, повернемось до розмови. Добре.
Загалом нас в цьому році представлено 15 видів різних глінтвейнів. Є на білому, на червоному вині. У нас це йдуть столові вина. Я можу так покажу на камеру. У нас є сертифікат відповідності від заводу, з яким ми працюємо. Їхня мокра печатка, але весь сертифікат іде в копії, тому що оригінали мають бути на заводі. У нас є протоколи про лабораторні дослідження, тобто у нас продукція сертифікована, вся є, все нормально, так щоб люди не боялися, могли брати, тобто у нас не якась там бадяга, все в нас все є по документам, все нормально. В Глінтвейн у нас іде готові столові вина, у нас є, наприклад, соковмісні глінтвейни, тобто на заводі ми працюємо з харчовиком, вони працюють і на вина, і на соки. Тобто в них соковмісні, саме йде процес приготування цього вина, тобто бродить виноградне вино, додається, наприклад, гранатовий сік, воно разом переброджує, набирає смаку гранату і виходить ось такий, наприклад, гранатове вино. Ми його підігріваємо, там вже є спеції самі від заводу. В спеціях є бадьян, кориця, гвоздика, кардамон. Зараз виходив столові вина, в принципі, продаються без ліцензії. Тобто ми можемо продавати їх так, і чек ми поки що не зобов'язані видавати, тому що фіскальний чек – це обов'язково видається, якщо продається алкоголь, який потребує ліцензії. Наскільки я так пам'ятаю, що прийняли закон, що ми з наступного року будемо зобов'язані видавати фіскальні чеки на будь-яку продукцію, бо вже там розширили перелік, то ми, звичайно, це будемо робити. Ми ведемо, скажімо так, свою бухгалтерію, де в нас є всі накладні, товаро-транспортні накладні. Ми це все збиваємо до кучі, дивимося, які в нас доходи, дивимося, які в нас витрати. І так от у нас, як внутрішня бухгалтерія. Тобто вона як не регульована так законом, тобто ми ведемо її собі самі. Пане Володимире, одразу хотів вас уточнити стосовно вашої попередньої відповіді. Наскільки стало зрозуміло, міська рада, вона не несе жодної відповідальності за діяльність підприємців на цьому ярмарку. Чи все-таки є якась там функція міської ради згідно положення? Тобто ми користуємося чисто положенням про організацію масових заходів, які прийняли депутати міської ради. Тобто, власне, від свята Івана Купала, Рокбугу або, наприклад, цього різдвяного ярмарку, все, що відбувається там, де беруть участь підприємці на території міста Хмельницького, тобто і щось вони продають з метою отримання якогось прибутку, воно пропускається виключно через це положення. Тобто міська рада визначає організатора, міська рада виконує ще перелік певних функцій, які прописані, тобто надає дозвіл на підключення, якщо поруч є мережі, надає, зобов'язує укласти угоди, наприклад, на прибирання організатору і так далі. Тобто і значну частину власне заходів так само забезпечує організатор. Відповідно, в кожного заходу може бути різний організатор. І, власне, організатор так само несе певну відповідальність. Прибирання, з укладання угоди по вивозу сміття, з прикрашанням тих самих будинків, зі сплати частину суми, значної частини суми на рахунок управління культури, спецрахунок управління культури міської ради, які потім використовуються для організації різних заходів. В даному випадку ми говоримо про оренду сцени. Цього року за ці кошти були придбані іграшки на ялинку, і так само всі артисти, які відбуваються, так само фінансуються за рахунок цих коштів. Тобто це такий процес, коли за рахунок прибутків бізнесу ми фінансуємо розважальні заходи для тих хмельничан. Тому, власне, міська рада не надає, згідно цього положення, дозволу кому щось робити. Ми просто не маємо права забороняти, якщо підприємці здійснюють в межах існуючої законодавчої бази. Зрозуміло. Пане Віктор, хотів вас ще уточнити, от Глінтвейн, оскільки це такий напій, або алкогольний, або безалкогольний, чи гроші є... Чи входить в ціну Глінтвейна акцизний збір? Якщо він алкогольний напій, то тоді, звичайно, входить і ліцензія потрібна. Якщо там застосовується не столове вино, а інші вина, які реалізовуються через право, через ліцензію.
через право підприємця продавати їх в роздріб. Якщо це столове вино, ми вже тоді дійшли висновку, що і як згідно законодавства, якраз я згадував закон, не потрібна ліцензія на реалізацію. Але я хотів би сказати, що якраз дійсно відповідальність в жодному випадку не несе міська рада, а несе якраз підприємець. І цей підприємець, я вже знову ж хотів би наголосити, повинен мати певне сумління, певну податкову культуру для того, щоб належним чином продавати свій продукт, щоб він був, ця реалізація була цивілізована, європейська, ну, чи навіть українська, бо все-таки, якщо згадати історію України, в нас такі сильні алкогольні напої не продавались. Була медовуха, були різні такі там, варенуха. Щось, так, різні напої такого штибу, не сильно алкогольного, які дозволяли людям веселитися і нормально себе почувати. Але якщо цей підприємець входить до групи ризику і хоче все-таки реалізувати алкогольний напій, звичайно, його тоді чекає відповідальність згідно закону. Це штрафні санкції за безліцензійну торгівлю, яка оцінюється в 16 тисяч гривень, якщо такий випадок буде зафіксовано. Отож, якщо на ярмарку продаються глінтвейни, які не потребують ліцензії, бюджет міста Хмельницького, він і наповнюється акцизним збором саме за рахунок цього ярмарку. Вірно? Ну, певною мірою так. Але я хотів би зазначити, що якраз ми законодавчо ми не можемо ніде знайти і не знайдемо, що таке глінтвейн. Це залежить вже від самого підприємця, що він пропонує споживачам. Це не вино і не горілка, де є чіткі норми ГОСТи і так далі. Глінтвейн – це поняття таке, залежить від певної території, від тої людини, яка реалізовує, від підприємця. Я ще хочу, якщо дозволите, тобто якщо немає ліцензії, в ціні немає коштів, якщо є ліцензія, 5% обов'язково – це акцизний збір, який потрапляє в Хмельницьку міську раду. Ну, фактично, міський бюджет. До місцевого бюджету. Тобто ми можемо говорити, що муніципалітет зацікавлений, якщо є можливість, навпаки, зобов'язувати. Більше того, я хочу сказати, що кожен, який там здійснює продаж, він має ліцензію закладів, в яких він працює постійно. Так. Тобто не зараз протягом 2 місяців, а постійно. Ми це обов'язково так само контролювали і перевірили, і вони, в принципі, я думаю, що якщо ви до них підійдете, ваша знімальна група обов'язково покажуть ці ліцензії. Тому, власне, я теж не бачу якихось нюансів. Держпродспоживслужба не проводить планових перевірок підприємців, які продають глінтвейни. Про це розповіла Тетяна Лис, головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. Вона каже, що перевірки можливі у випадку, якщо скажуться люди, або буде виявлено якесь отруєння глінтвейнами. Проте за останні 3 роки таких випадків у Хмельницькій області не було зафіксовано. Далі на екранах про глінтвейн. Він складається з алкогольних напоїв. Це вина може складатися з лікеру, а також з безалкогольних напоїв соки. Соки можуть бути яблучні, можуть бути виноградні, будь-який сік. А також в склад ще й входять фрукти. В основному це цитрусові, це лимон, апельсин. Але на сьогоднішній день рецептура глінтвейну може бути досить розширена, і вона може відійти від основного традиційного складу глінтвейну. Глінтвейн готують безпосередньо перед подачею, тобто не можуть безпосередньо в себе на виробництві приготувати цей напій і привозити десь для того, щоб його потім розлити, підігріти і подати. Тому зі сторони Держпродспоживслужби не відбувається контроль самого виробництва глінтвейну, тому що є питання, які не може Держпродспоживслужба закривати зразу, а є те, що треба закрити планово. Тобто, якщо є моменти, коли є скарга, коли відбувається якийсь процес отруєння, так, ми реагуємо миттєво. Без дозволу оператору ринку ми маємо право заходити на підприємство і відбирати ті зразки продукції, на підставі чого ми отримали скаргу. На протязі 3 років
ніхто не звертався до Держпродспоживслужби щодо неякісного і небезпечного як напою, такого як глінтвейн. Скарг не було, отруєнь не було, тому можна сказати, що на території міста та області відбувається приготування глінтвейнів відповідно до вимог, відповідно до рецептур. І сировину, яку приміняють для приготування цього напою, використовують якісну і безпечну для споживання. Глінтвейн – це продукт, за який відповідає оператор ринку, тобто власник закладу громадського харчування. От він несе відповідальність за сировину, з якої він готує. Тому якби і відповідальність несе сам оператор ринку. При виборі напою на самого споживача безпосередньо покладено якби захист свого ж здоров'я. Завжди має право споживач у оператора ринку запитати про склад самого глінтвейну. Він зобов'язаний взагалі його вивісити перед тим, як продавати безпосередньо на місці розливу і приготування. Запитати нормативний документ, супровідний документ, на підставі чого, тобто картка може у нього бути технологічна приготування. Ну і зобов'язаний він мати супровідні документи по безпечності тієї сировини, з якої безпосередньо готується. Пане Вікторе, хотів одразу вас уточнити, от Держпродспоживслужба не проводить планових перевірок, а от податкова, вона якось перевіряє таких підприємців? Ну, якщо йде мова про реалізацію товарів під акцизною групою, звичайно, перевіряє. І ну, десь за моїми такими підрахунками, не підрахунками, навіть за офіційними даними ДПС в області, в нас було десь близько 300 перевірок. Ну, і відповідно накладені штрафні санкції на 6 мільйонів гривень. Ну, в тому числі якраз по цій групі товарів. Я хочу би зазначити ще такий момент, що все-таки приємно, що і блогер, і підприємець, вони орієнтуються чітко в податковому законодавстві і оцінюють, так би мовити, поле своєї діяльності і поле діяльності підприємницької спільноти. Якраз це дуже важливо, щоб люди, якщо вони займаються, щоб вони працювали в правовому полі. Це по-перше. А по-друге, якраз податкова служба, вона йде до сервісного напрямку. І якщо якісь виникають питання в реалізаторів, в споживачів, вони залюбки можуть звертатися до нас. У нас є контактні телефони на сайтах, як у Фейсбуці, так і на офіційному сайті. І ну, питання отримати можна. Ну, будь-які будуть запитання в площині податкового законодавства, обов'язково будуть відповіді. Я на завершення ефіру ще пропоную нам подивитися відео з думкою містян. Ми сьогодні їх питали, їх ставлення до того, що пройдуть глінтвейни на Різдвяному ярмарку. І от що вони нам сказали зараз на екрані. Як ви відноситесь до того, що продають на Різдвяному ярмарку глінтвейн? Я відношуся так само, як і позитивно, так і негативно. Чесно кажучи, я вагітна, я глінтвейн зараз не п'ю. Ось ви його не п'єте, але як відноситесь до того, що його продають ось тут, на Різдвяно-ярмарці, де батьки і діти? Можна сказати, з одної сторони це і позитивно, з другої негативно. Є глінтвейн і безалкогольний, можна продавати, звичайно. Але ну, якби согріваєш і напіток. Можна дозволити продавати. Типу класно, але тільки для повнолітніх. Це саме свята і саме популярний напій. Асоціації. Асоціації з святом глінтвейн. Приємні аромати прянощів. Треба людям зігріватися, правильно, треба. Для молодіжі це дуже добре, для підлітків це дуже добре. Так. Це круто, як то кажуть. В нас залишилось зовсім мало часу. Наостанок я просто хотів вам задати таке особисте питання. Чи ви особисто любите глінтвейн? Чи вже пригощали з ним у нас на Хмельницькому ярмарку? От поділіться своїми враженнями. З кого почнемо? Давайте, пане Вікторе, з вас. Ну, я ще не пробував глінтвейн. Якщо вивчу, відмоніторю це питання, якщо він справді хорошої якості, то обов'язково з друзями попробую. Тому що саме містечко, воно приваблює якраз таким виглядом європейським, охайним і самою атмосферою. Пане Володимире, а ви?
На відкритті ярмарку куштував і дуже смачний глінтвейн. З яким смаком куштувала, якщо не секрет? Традиційний. Традиційний. Так. Без якихось суттєвих домішок. Зрозумів, дякую. На цьому наш ефір буде завершений. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про глінтвейн на різдвяному ярмарку у Хмельницькому. З'ясувалося, що для нього не потрібна ліцензія. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.